Всім привіт, це Юра, і це вже 11-й записаний випуск «Говорилки». Цього разу я вирішив зробити таке експериментальне інтро, бо я монтую цей випуск в новій програмі. Тож залиште коментар, як вам цей випуск по якості. А якщо ви дивитесь, точніше слухаєте цей випуск на YouTube, то ще поставте лайк, підпишіться і все таке. Якщо ж ви слухаєте це на якомусь Spotify чи деінде, то поставте там 5 зірочок, я буду вам за це дуже вдячним. Ми робимо випуски десь раз на 3 тижні чи раз на місяць, тож не переживайте щодо спаму контенту. Ну що ж, поїхали. Минулого разу ми так трохи зачепили тему інвестицій в різних країнах, і була ідея про це поговорити, і от ця тема набрала найбільше голосів, тому давайте про неї поговоримо. Ми так вже не збирались десь місяць, бо там то в мене щось не виходило. Тож, я не знаю, якщо хтось хоче розпочати, то you're welcome. Якщо ні, я можу розповісти таку, типу, свою стратегію інвестицій, яка, ну, насправді нічого особливого. Але давайте так, хтось вже зібрав мільйони баксів, інвестував кудись і п'є боржомі на пляжі, чи ні? Скоріше просрав. Давай, розказуй, як. Якщо коротко, це крипта. Крипта – це дуже ризикована штука. Я зайшов, тобто я працюю в компанії, Igoverse називається. Ми запускали свою монетку на біржі. Як тільки ми запустили, я її купив. Але я поступив неправильно, я купив на біржі не по статичній ціні, а там, типу, є параметри по маркету, тобто загально, типу, яка ціна, яка пропозиція, тобто воно по такій ціні бере. Тобто воно не бере, наприклад, я вказав там 1 цент, бере по 1 центу. Якщо хтось, наприклад, закинув по 2 цента, воно взяло по 2 цента. Тобто тут, по суті, воно як на розброс взяло. І це було фатальною помилкою. Я так на $500 закупився по 60 центів, а потім монета впала аж до 20. Порахуйте, скільки то приблизно, мінус $300 десь так. Буквально за пару днів. Я так розумію, що це якась, типа, нормальна тема в крипті, коли воно там то злітає, то падає, при тому, що, ну, як хайп завжди, коли воно злітає, всі такі, о, типу, дивіться, там, біткоін коштує там 20 штук, але насправді якось частіше воно падає. Це залежить від того, від тенденції, тобто є певні періоди в крипті, є там, наприклад, якийсь є проект класний, якась біржа, наприклад, запускається, Binance, у Binance є своя монета, наприклад, BNB. Тобто, видно, що Binance – перспективна біржа, вона запускає свою монету, і вона підв'язує цю монету до чогось. Тобто, це не так, що вони просто, наприклад, друкують як гроші, паперові друкують просто нескінченно, іде емісія, і типу все, і воно нічого з цим не робиться. Вони кудись ці гроші витрачають, тобто, де якийсь певний кругообіг, і вони підтримують якось цей курс. Залежить від того, який проєкт, так само залежить від того, який буде курс. Тобто, якщо ти бачиш, що, наприклад, нормальний проєкт, то ти можеш там спробувати зайти, але завжди є ризики, що вона в один день просто може впасти. Тобто це просто, рахуй, що рандом, але не рандом. Коротше, що це називають як гемблінг, да? Тобто, ну, так само, як і з цими, з однорукими бандитами, що, типа, ну, що, тіпа, прикольно пограти, знаєш, там, взяти якусь суму. Типа казіношка. Та-та-та, взяти якусь суму, яку тобі не жалко, і, я не знаю, там. Ну, якщо пощастить, типу, заробиш грошей, ну, типу, класно. Так, да. Особливо там є така штука, як називається фьючерси. Я думаю, хтось чув таке слово. І ти такий можеш зайти на фьючерси, тобто там є така штука, як плечі. Тобто ти береш, наприклад, кладеш $10, ставиш в позицію лонг, тобто щоб монета виросте. Замість $10 тобі дають $100, бо ти, наприклад, вибрав плече 10x, тобто в 10 разів більший депозит. Але ти можеш поставити лише до певної суми. Тобто, наприклад, якщо монета не піде вверх, а піде вниз до певної суми, то гроші почнуть згорати. І як тільки воно дійде до певної точки, то воно тобі запропонує або докинчити гроші, щоб твоя позиція не збилась, і протримати той момент, поки воно внизу. І, можливо, воно відросте, але не гарантовано. Або просто закрити, як є, і закриєш мінус. Просто чим більше плечі, тим більший ризик. Наприклад, там максимальне плече, якщо не помиляюсь, 125x. Тобто ти закинув $1, але це воно тобі, типу, як в кредит дає $125. Тобто воно нехай там на 1% впало, і ти вже майже все втратив. Тобто так само залежить від тих сум, які ти закидаєш.
Ну, я в крипту, в принципі, нічого не закидаю. Але я можу розказати таку свою, типу, стратегію. Дивлюсь одного тіпа на Ютубі. Він взагалі не про інвестиції, але в нього там була така нормальна фраза про те, що всі такі от фінансові поради, і типу інвесторські поради, і так далі, вони мають бути Приколи. boring. Нудні чи що? Нудні, Борінг. во, да, нудні. Що ці наші, коротше, всі ці поради мають бути нудні. Ну і типу інвестиції це типу нудна штука. І коли тобі, відповідно, коли тобі обіцяють там якісь типу двіжуху, значить це щось ну таке. Я собі зробив яку систему, що я собі збираю подушку просто на рахунку, з якого я можу зняти гроші прямо тут і зараз. Тобто ця подушка, ну, типу, коротше, там є різні поради, типу, скільки там тримати. Я намагаюсь там тримати три оклади нет, ну, тобто то, що я після податків отримую. От. Ну і відповідно там її балансувати, бо ну, іноді буває, що звідти беруть гроші. Ну, типу, завжди може щось статись, да, там непередбачене, або там, я не знаю, типу, там хочеться якусь відпустку поїхати. Ти такий, ну, окей, трохи заліз туди, потім як. Ну, коротше, що можна, то, типу, сам у себе взяти кредит. От. І окрім цієї подушки, я закидаю гроші в ETF-ки. ETF-ки це Акції. індекс. Ну, це акції в сенсі, це фонд, який володіє купою акцій, і є індекс, це як підбірка акцій, да? Тобто туди зібрали купу акцій різних компаній, різних сфер, різних регіонів для того, щоб зробити її максимально диверсифікованою. І коли ти закидаєш в цей фонд гроші, ти фактично купуєш там по якомусь ну, часточці всіх цих акцій. І ідея в тому, що якщо хтось просяде з тих компаній, які є в цьому індексі, то загалом всі не дуже сильно постраждають. Тому що, ну, окей, там хтось просів, хтось піднявся, і воно якось так одне одного балансує. Відповідно, я інвестую в вангардівський All World. Тобто, це, ну, типу, це фактично ти інвестуєш типу, всю економіку світу. Да? І воно не. Тобто, це така, це досить консервативна штука в плані, що з одного боку. Ти не отримуєш з цього якісь надприбутки, да? Там ти не станеш там новим Вореном Баффетом чи щось таке. Але з іншого боку, ну, не буде такого, як ти розказав, да? Там про крипту, але ж таке може бути не тільки з криптою. Там, умовно, інвестори Тесли теж так собі закрили минулий рік. Тому от така от в мене стратегія. Ще я єдине, що по приколу купив минулого року там щось як пів акції, чи не пів акції, навіть менше. Цього Lockheed Martina. Lockheed Martin це чуваки, які Хаймарс розробляють. От, але щось вони йдуть вниз, тому я такий так. Але в мене там щось там на двадцятку їх купив. От. Та і в принципі все. Я іноді думав про те, щоб трохи розбавити це все. Ну, розбавити в плані є ще одна така стратегія, типа, про яку я читав, коли ти береш. Ну, це саме вже стратегія про інвестиції. Береш 100, віднімаєш свій від 100 і більшу частину вкладаєш в щось консервативне, наприклад, оцей от All World, да? А меншу частину в щось більш ризиковане. І коли ти стаєш старше, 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 ти, типу, переливаєш, ну, балансуєш це так, щоб типу, з кожним роком в тебе все більше було в консервативній, в цьому консервативному кошику і менше в ризикованому кошику. Але це така, типу, стратегія. Ну, по-перше, в принципі, будь-які інвестиції це гра в довгу. Це, типу, не те, що можна вкласти там, я не знаю. Ну, коротше, якщо вам обіцяють, що, типу, там, вклади зараз, а через рік тобі повернуть, купу всього. То ну, це або МММ, або якісь оці от B2B джевелі. Ну, а типу, а так, інвестиція це завжди в довгу. І в принципі, якщо ви ну, там плануєте умовно, да, там собі на пенсію бабки відкласти, то я не знаю, ну порахуйте, да, там, коли ви хочете на пенсію виходити і нормально накопичитись. Про Україну. Знову ж таки, я живу в Німеччині, тому я, чесно кажучи, не знаю. І поки я жив в Україні, я нікуди не інвестував. Я знаю пару людей з України, які використовували Interactive Brokers, які наче там працюють. Ну, точніше, як там вони якось, типу, через якийсь умовний кіпр, там було все досить важко.
Але я знаю, що є, ну, що люди вкладають в Україні. Але в той же час в Україні це важче робити, бо ну, коли я їхав, була така штука про як це, податок на реінвестиції. Оподаткування. Так. І, тобто, наприклад, в Німеччині я сплачую податок тільки, якщо я продам ці акції. Там оці от, оці індекси, оці ETF, вони є двох типів: accumulating і distributing. Accumulating – це значить, що дивіденди вам автоматично нараховуються на тіло. А distributing означає, що дивіденди вам, ну, на ваш рахунок брокерський, як грошима, да, поступають. І от прикол в тому, що в Німеччині, поки я не продам активи і не виведу ці бабки, я не плачу податок. Я його заплачу тільки там, коли я ці, ну там, тільки коли я буду ці акції продавати. Типа, як комісія на вивод. Ну, ні, це не комісія, це податок. Ну, Ну, комісію ти платиш умовно, брокеру. умовно. Ну, ні, ну дивись, ну, типу, умовно так, то ти платиш комусь, але комісія це ти ж платиш, ну, твоєму брокеру, наприклад. Або, ну, кому за Я про банку. державу в плані, А як тут держава їм так, передає. а тут так. А тут ти платиш державі. В Україні ти маєш платити податки за інвестицію. Тобто, якщо тобі там якісь дивіденди прийшли, і навіть ти, тобто, ти не тримав ці гроші в руках, ти вони одразу, типу, були реінвестовані, все одно з них треба заплатити податок. Це не настільки страшно з точки зору грошей, це страшніше з точки зору звітності, тому що потрібно подавати звіти в податкову на момент продажу акцій, ну, типу, на момент надходження того дивіденду, який, скоріш за все, був, типу, там, чи в доларах, чи в євро, чи в чомусь такому. Тому потрібно це по курсу міжбанка дивитись на той день, подавати цю декларацію там десь раз в квартал. І, ну, типу, Коротше, дуже це. геморно, типу, це Да, все. це дуже геморно. Може, зараз щось це змінилось в цьому плані, але от тут якраз було б цікаво послухати людей, які безпосередньо в Україні, які або ну, якось ресерчили цю тему, або вже інвестують. Ну, бо, чесно кажучи, так, я от взагалі не знаю, як це працює там зараз. Ну, я можу розповісти, але в мене такі військові облігації. І Ну, там рахується як інвестиція. вони. А? По суті, рахується як інвестиція, ти ж отримуєш Ну, цьому так. якийсь. Плюс вони пишуть, що вони ж не оподатковуються. Перше, друге, що начебто вони кажуть, що не обов'язково декларацію здавати про доходи. Але я думаю, що можуть прийти. Якось так. Плюс наразі з такого, що я пам'ятаю, військові облігації зараз вигідніші, ніж депозит. Бо депозит зараз десь в там, топ-5 банків, напевно, 15-10%. Може, там сьогодні, наче відсоткова ставка змінилася, може, трошки краще стало. А ОВДП, ну, військові облігації можна взяти. Там на рік чи трошки більше, там на 20% річних. Я, до речі, хотів в Монобанку їх взяти, але не зміг, Там якась бо. фігня була з Мон-Інвест. ні, там була не Ні, там проблема окремо, так. Мон-Інвесту, а там була проблема в тому, що ну, там же ж цей договір, так? І в цьому договорі є пункт, я вже не пам'ятаю, який він там, але там є пункт про те, що типу, я підтверджую, що не є податковим резидентом іншої держави. І я такий, ну що ж. На цьому мої військові облігації все. От. Пощастило. Чим пощастило? Ну, в них там деякі проблеми є, і Монобанк інвест під питанням. Ну, Моноінвест, то через звичайний моно проходять операції. Моноінвест, він же ж з Interactive Brokers чи з якимось там іншим да, і вони там був. щось не робили. Вони там Як знайшли Boosted Росію. Interactive Brokers. Ну там інші якісь, так. Коротше, їм потрібно було повернути 5,5 мільйонів доларів Мон-Інвест клієнтам. Слухай, ну це копійки для брокерів. Не брокер, а саме Монобанку, бо Мон-Інвест зупинив свою роботу через санкції. Ну, їм не потрібно було зі свого карману повернути. Вони закрили відкриті позиції, які мали клієнти при
Ці гроші вже повернули від закритих позицій. Тобто в тебе там був вибір, ти або залишаєшся з цими позиціями на невизначений час, або ти закриваєш їх там по часу там, до того тижня, коли цей був в ноті, типу Next Business Day. Ну і все. І якщо воно там пішло кудись не туди, куди тобі хотілося, то вже твої проблеми. А в мене ще таке питання, чи були в Україні, окрім... Тобто я так розумію, що цей моноінвест, він відносно недавно з'явився, правильно? А до цього, в принципі, не було якихось ну, брокерів в Україні, в принципі? Взагалі є брокери, але там треба було шукати брокера у нас, у якого є партнер, наприклад, в Штатах, який там би відкрив би рахунок, і ти через нього проводив би операції. Тобто, коротше, посередник. Напряму, як, наприклад, Моно цей інвест давав, не було. Тобто всі інші варіанти... Ні, почекайте, хлопці. З 2020 року дозволили напряму працювати з іноземними брокерами, які погоджуються, в принципі, працювати з Україною. Та? Є пара брокерів, які погоджуються з нашими резидентами працювати з Європи, і є штатівський Interactive Brokers, та, який теж дозволяє напряму. Тобто ти з України переказуєш гроші, вони тобі роблять документи для податкової, ти їх отримаєш. Плюс, я точно знаю, що є приватні брокери для приватних осіб в привату. Це їх так званий, цей консьєрж-сервіс, який дозволяє з цим працювати. І є таке в Укрсібу. Тобто якщо ти жирний клієнт, ну там, умовний айтішник на свої там 10к в місяць, приходиш, кажу, хочу тут купити акції Apple, в них є партнери в Європі, через яких ти можеш купляти. От до 20-го року це практично неможливо було, бо потрібно було отримати персональний дозвіл від НБУ на іноземні інвестиції, який проста людина, приватна особа отримати не могла. Я 2 роки з юристами намагався і не вийшло. З того, що я вивчав, в Україні був один ліцензований брокер, це Freenom Finance, який закрили через там якісь зв'язки з Росією. І, типу, вони типу, не з Кіпра працюють чи щось таке, але там вони тупо під санкціями і їхні рахунки то чи заморозили, чи щось таке. Але от це був один єдиний, у якого була ліцензія від НБУ працювати з Україною. З того, що є зараз легально, ти, типу, можеш купувати оці облігації, вони багато в яких банках з'явились. І третій варіант – це Interactive Brokers. З ним зараз єдина проблема – це те, що немає можливості поповнити рахунок цього брокера. Тобто, якщо в тебе є за кордоном якісь рахунки і там є гроші, то ти можеш купувати облігації. Вони ось, Віктор сказав, що у нас з'явилась можливість купувати, і це не проблема була зареєструватися в Interactive Brokers і купувати собі акції. Під час початку війни там народ виводив через Vice, там через, ну, коротше, хто як міг, той так і виводив валюту і заводив її на Interactive Brokers. Там ще час від часу з'являються якісь варіанти, наприклад, виводи через крипту, і так само можна поповнювати собі Interactive Brokers. І наступна проблема з Interactive Brokers – це оподаткування. Тобто, на жаль, українська податкова, вона трактує і тлумачить всі норми закону на свою користь. Тобто, все, що ти там купуєш, весь дохід, який ти заробляєш, це дуже геморний процес всього цього декларування, і он, я скидав про iPlan, ці хлопці там намагаються якось прояснити, і на Ютубі також є декілька каналів, які намагаються прояснити оподаткування ось того доходу, який ти будеш отримувати на Interactive Brokers. І з цієї сторони, якщо розглядати, то найпростіше, мабуть, просто купувати акумулюючі ETF-и. І якщо ти купуєш, то, за, там, наприклад, завів гроші, на всі гроші купив якийсь ETF, ну, щоб просто уникнути зайвих комісій під час придбання цих активів. І
ще одна думка, яку я почув, що ось ці всі, а я там трошки куплю Теслу, а там трошки куплю ще щось. Ну, воно прикольно, типу, погратись, але насправді, якщо ти просто хочеш примножити капітал, то просто купуй ETF, там, декілька, і все. Бо для того, щоб якийсь прибуток заробити, треба розбиратись. І треба постійно тримати руку на пульсі. І ті хлопці, які тримають руки на пульсі, вони просто створюють оці фонди ETF-ні, і там, тобі просто простіше купувати ті ETF. До речі, да, от цей момент про те, що складати самому свій портфель, це треба займатися цим. От, але, до речі, цікаво про Interactive Brokers, тому що, ну, от, наприклад, там той брокер, з яким я, ну, який в мене, це Trade Republic. Trade Republic – це такий, типу, як німецький Робінгуд, да, що типу, в тебе ябка, де ти рягаєшся і все, і починаєш щось робити. Єдине, що там постав, окей, ну, він тобі, типу, на кожній транзакції питає, що, типу, да, я погоджуюсь з тим, що я не маю інвесторського цього досвіду. Ти такий, да, хорошо. І, ну, це така штука, що, коротше, в мене є кілька питань. Я почну з першого, що про переходи між брокерами, да, тому що я коли відкривав цей рахунок, я такий, а, ну, типу, воно зручно, тут ябка, все є, класно, мені ще й колега дав рефералку туди. І, типу, так, з точки зору закону, ти ж купуєш якийсь актив, і брокер, він просто посередник між тобою і там умовним Вангардом, так, якого я це купую. Відповідно, я можу спокійно змінити брокера, але я потім так почав вчитуватись, що з цим теж можуть бути приколи, якісь комісії за трансфери і так далі, і так далі. І тут же був такий, типу, момент про, блін, а чи ок я зробив, і чи є сенс, типу, відкрити ще умовно там Interactive Brokers? Ну, тому що є таке є враження, що Interactive Brokers працює чи не по всьому світу, а, типа, там, Trade Republic, дай Боже, щоб більшість країн Євросоюзу покривали. І якщо немає планів, ну, тобто, якщо там, не знаю, там, живеш собі в одній країні, живеш і нікуди не плануєш звідти, то, в принципі, ну, та й що, та й таке. Але от якщо є ідеї там кудись переїхати, то тоді це може бути проблемою. І тоді теж оце от, ну, таке, коротше, ще питання. Я не знаю, типа, по-перше, да, я не знаю, чи в кого є досвід переходу між брокерами. В Terms of Service Interactive Brokers написано, що якщо ти хочеш змінити країну, то ти можеш їм повідомити, і це фактично перевідкриття аккаунту. Тобто вони закривають всі твої позиції і переносять кеш, ніби ти його зняв і задепозитив заново. Юра трошки про інше. Це він просто питав, типа, Interactive Brokers зручніше, що якщо переїжджати між країнами. От між країнами Interactive Brokers в тебе буде змушувати закривати, відкривати аккаунти. А перехід між брокерами всередині країни залежить від регуляції країни. Наприклад, США та Канада, тут брокер та депозитарій – незалежні речі. І якщо ти всередині умовної Канади міняєш брокера, то всі твої позиції в депозитарії, вони там залишаються, вони просто переносяться в аккаунт твого іншого брокера. Ну, так, насправді, от з того, що я чув, в Україні ті люди, які займаються більш активно цим інвестуванням, в них, ну, принаймні, якщо казати до війни, у них був акаунт на Freedom Finance, бо в нього дуже зручна апка, і він дозволяв купувати на IPO, бути учасником IPO, там щось намагатися купити. Але він був не дуже надійний, ну, під час війни ми побачили, що не дуже, бо його сам під санкції потрапив. І був Interactive Brokers, який, так, це світовий брокер, в нього гарантування вкладів там більша сума і все таке. І є насправді так процес по переносу твоїх акцій там з Freedom Finance, наприклад, у Interactive Brokers, але він досить геморний, і багато людей, якщо там не так багато інвестовано, вони просто продають, виводять і купують те саме на Interactive Brokers. Це також один з варіантів.
і чому ще не подобалось Моноінвест людям, які займалися інвестуванням, те, що в них досить цікавий договір. Тобто в тебе є договір типу з Моно, і акаунт відкривається на Моно, а Моно, типу, як взяв у тебе гроші і купив акції, які записані на Моно, через брокера, який знаходиться десь там в Європі. І ось зараз цей брокер також потрапив під якісь санкції, і в Моно вони там продадуть, здається, все, і повернуть тобі гроші до якогось там числа. І ти з одного боку отримаєш дуже зручну апку, де ти можеш там все досить просто робити, але вони, здається, не будуть подавати за тебе податкову декларацію. Але в тебе втрачається оця можливість з Моно керувати своїми активами, ну, як акціями, бо по факту в тебе немає ніяких акцій, в тебе є просто якийсь акаунт в Монобанку, а акції, вони не записані на тебе в депозиторі. Мені от зараз стало цікаво причекати оцих модних брокерів, включаючи мого Trade Republic, почитати, а на кого там записані акції. Ні, ну бачиш, Моно себе і не позиціонував як якийсь брокер. Тобто, якщо це брокер з ліцензією, то велика вірогідність того, що так в нього він записує акції на тебе. Окей. А тоді в мене ще питання, да, там по інвестиціях в Україні. Якщо, ну тобто, чується так, що да, це дійсно гемор вкласти саме, да, там якісь індекси або в цінні папери, або в щось. Тобто треба або робити якісь оці от схеми, да, там з виводом правдами і неправдами грошей на Interactive Brokers, або через якісь, типа, ліві фірми, або да, от цим от таким воркараундом через Моно. Який тоді варіант, ну, і взагалі, чи існує якийсь варіант такого low-maintenance інвестування в Україні, да? Тобто, ну, саме low-maintenance, точки зору, що, да, от в мене є оці от ETF-и, і це така штука, коли, знову ж таки, да, повертаючись до того, до Ворена Баффета, який казав, що pay yourself first, да, що тобі прийшла зарплата, ти там щось закинув на ту подушку, якщо там не вистачає, інше закинув в акції, і до наступної зарплати ти взагалі забув, що воно там в тебе є. Да, там чисто по фану можеш зайти, подивитись графічки, як воно там росло чи падало, але загалом, ну, типа, тобі все одно. Чи є в Україні якийсь такий спосіб інвестувати гроші, чи, типа, під матрас, поки квартиру не купиш? Ну, саме простіше, ти можеш в Приват24 купити собі облігації. Ну, і здається, не тільки в Приват24 ти можеш. В Дії ніби можна ще. Так, тобто там це є через інші банки проводить операції, наприклад, там через той же ще не націоналізований Альфу, який Сенс вже. А в приваті є таке прикольне обмеження, воно було рік тому, що військові облігації ти можеш купити мінімум на 100 тисяч. Тобто, якщо номінал однієї облігації 1000 гривень, ти повинен купити таких 100 штук. Інші, там, ICU, наприклад, я знаю, що в них немає обмежень. Там, Univer Capital теж вони не мають обмежень в цьому. Ти от скільки закинув, стільки ти можеш купити. Але там є проблема в тому, що авторизація там не досить швидка, і апка в них, ну, така собі. Ну, тобто, це не там Моно умовно, щоб завести там за хвилину відкрити рахунок, завести туди гроші і закинути, і купити собі облігації. Можна ті самі ETF-и купляти, я кинув пару брокерів в Привату чи в Курсибу. Є, напевно, на рахунок апки, але, в принципі, там можна домовитись, що раз на місяць на таку-то суму купляється там, не знаю, S&P 500. Так? Або яка там тобі подобається, який широкий ETF. Ну і все, він там зростає. І в них, ну, принаймні в Укрсіба нормальна навіть домовленість з одним з брокерів в Європі, де на тебе це все записується. Тобто теоретично, якщо Укрсіба прийде хана, ці стоки залишаться за тобою. Але момент такий, що вони пляшуть від того, як брокер дозволяє поділити ці акції. Тобто багато які брокери не дозволяють акцію купляти частково або там
частинка не може бути, наприклад, 1/10 чи 1/4 акції. Ну, відповідно, ти там можеш купити, якщо там умовний Apple коштує $3000 за акцію, ну, відповідно, от одна акція $3000. Слухай, але це прикольно, що, ну, то, що ти кажеш, да, що з ними можна так домовитись, бо для мене це якраз прям еталон low maintenance, навіть не треба ніяку апку заходить, бо в мене зараз же ж який флоу. От мені прийшла зарплата на один банк, мені потрібно перевести гроші на рахунок, той, який мені видала Trade Republic, то чекатись, коли вони прийдуть, це там, типа, ну, зазвичай на наступний робочий день, але бувають нюанси. І потім зайти в апку Trade Republic, подивитись, що гроші такі прийшли, і нажати кнопку «Купити». Теоретично я можу зробити автоматизацію, ну, автоматизацію в плані, що воно автоматично буде купувати там ту ETF-ку, ну, але треба, щоб все одно буде той момент з тим, що туди треба переводити гроші. А так, якщо дати, якщо домовився, що, типу, от, дивіться, мені там зайшла зарплата, закиньте одразу, там, я не знаю, там, 100, 200, 300, там, скільки ви закидаєте грошей, закидаєте туди, і все, і забули про це там на роки. Оце прикольно. Ну, там, головне, щоб українська податкова не захотіла обкладати податками нереалізовані профіти, як вони зараз хочуть. Бо тоді буде дуже дорого. А як вони це будуть рахувати? Ну, твій баланс на сьогодні є, перераховують в гривню на сьогодні, порівнюють з тим, що то було там рік тому, чи коли ти то купив, в гривні. Кажуть, ну ось, дивись, ти заробив 1 000 000 гривень, сплати податків. А, я поняв. Ну, так, от оце... Зараз діюче законодавство в Україні, воно як в адекватних країнах, що ти платиш податки з прибутків тільки, які реалізувалися. Тобто, якщо ти купив і дійсно продав цю цінну бумагу, цінний папер з прибутком, вже сталося, та? От тоді ти тільки платиш. Тому що акція могла піднятися, могла впасти, поки ти її тримав. Та? А тут ти ще транзакцію не закрив, але ж твій баланс зростає, відповідно, давай. Але це ще не прийняли, це говорять в парламенті, і от щось вони дуже хочуть його пропихнути в таким чином. Ну так, да, це насправді от якраз питання оподаткування, це було те, що стопило мене в Україні від купівлі будь-яких цінних паперів, тому що все одно ж та податок на реінвестицію існує, і те, як я казав, тут навіть проблема не в тому, що з тебе знімуть якісь там шалені гроші за це. Ну, бо знову ж таки, я не інвестую якісь шалені гроші. Ну, але тому, що це повний гемор зі звітністю. Тобі дивіденди приходять в один день, податково ти подаєш декларацію в інший день, тобі треба все то перерахувати по курсу міжбанку на день продажу, і починаються оці от качелі, а там десь якась цифра десь не зійшлась, і це вже, типу, все. І я такий на це все дивився, і такий, та ні, я махав це робити. І просто собі складав на рахунок, ну, типа, навіть розуміючи, що да, типа, що ці гроші на рахунку, вони там вони інфлюють і так далі, але, типа, ну, от реально, я, мабуть, нічого не знав, що з цим робити. От. Тут має бути десь жарт, тому пропивав всю зарплату. Рефінансування чи реінвестування це, типу, ребалансинг портфелю чи що? Це дивіденди, коли тобі приходять, якщо, тобто, наскільки я знаю, в Україні, якщо навіть тобі приходять дивіденди і в тебе акумулюючий індекс, або ти одразу їх реінвестуєш, ти все одно маєш з них заплатити податок. В інших странах, бо я завжди гадав, що акумулюючий, то якраз саме тобі не треба паритись, типу, це не дивіденди, це саме акумулюючий ETF або інший. Так, слухай, ETF ж за структурою бувають різні. Є ETF-и, які сплачують тобі дивіденди, є ETF-и, які автоматично реінвестують самі в себе, та? Тобто, ну, ETF це дуже така широка конструкція. Тобто там може бути що завгодно. Я завжди гадав, що коли говорять про акумулюючий ETF, це саме той другий приклад. Тобто є такі, які просто платять тобі кешем раз там на рік чи на квартал. Ну і дійсно, там тобі просто от в тебе є якийсь кеш, ну і там вже якісь країни по-різному це оподатковують. Ну, Україна, звісно, хоче з усього всюди.
І, до речі, про це Моно кажуть, що гроші повернули. А є знайомий, який встряг, бо коли він купляв, гривня була там щось 24 до баксу, зараз вона трохи більше, і не дивлячись на те, що самі стоки впали в доларі, а він попав на досить відчутну суму податків через те, що Моно примусово закрив позицію зараз, бо гривня впала відносно бакса. Знаєш, так одразу сумно стало. Може, в когось є success story інвестицій? В Україні? Ну, або, ну, якщо в Україні, то чудово, якщо вже де завгодно. В Україні, мабуть, інвестувати можна тільки в нерухомість. Ну, в мене є історія така, сексеси не дуже. Тобто я спочатку купив бітка, досить дешево, щось там, по 12 баксів, потім вийшов по 300, і на ці гроші, і ці гроші вже інвестував в нерухомість в Криму. Ну, тобто, з одного боку, профіт був, а з іншого боку, не дуже. Більше інвестувати в Україні не хочеться. А з другого боку, є досвід і, як то кажуть, цей автопілот. Та, ну, тобто, зараз в Канаді просто купляється кожного місяця трохи S&P 500, SPX тікер, і воно там реінвестується автоматично, і воно одразу номіновано в місцевих доларах. Відповідно, ці коливання курсів мене не дуже хвилюють. Вони вже враховані в курс. Одна частина. Ну і друга частина, що тут само можна так само в крипту інвестую. Є маленький ботик саморобний, який там за яєчкою трохи грається, і воно, в принципі, генерить собі там потрошечку грошей. Ну, але питання в тому, що туди якусь значну суму не вкласти, бо ліквідність дуже мала, і якщо ти там щось значне вкладаєш, ну там 50-100 тисяч, то воно вже значно впливає на ринок, а як його переробити так, щоб впливало в потрібному напрямку, я не придумав. Ну, відповідно, там менша сума болтається, генерить собі свої там 40% на рік, але більше нема куди. Ну, а все інше SPX. SPX, Tesla. Що, як там Tesla зараз поживає? Супер. Це гуд, бо вона ж там була трохи падала минулого року, здається. Ну, всі падають, хтось піднімається. Ну, як стратегічно Tesla – одна з тих компаній, в яку я персонально вірю. Тобто вони роблять все правильно, і поки що в них нема проблем. Ні, то ясно. Я більше про, був про те, що... Ну, те, що ми говорили, да, до цього, що, типу, якщо ти саме індивідуальні акції купуєш, то треба бути дуже обережним, да, щоб... Якщо всі підуть вниз, ну, саме всі в плані, всі, кого ти накупив. Ну, слухай, ну всі, от SPX от, там почали піднімати ставку, все пішло вниз. От взагалі все. Та? Хтось більше, хтось менше. От всі пішли вниз. Ну, це фондовий ринок. Тобто стоки не завжди йдуть вгору. Точніше, вони завжди йдуть вгору, але на середньому та довгому проміжку часу. А на короткому проміжку часу як пощастить. У всіх тих відосах кажуть, що коли ти займаєшся стокпікінгом, то треба вивчати фінансові звіти цих компаній. Мабуть, правильно кажуть. І дуже важко обігнати, якщо ти не добре розумієшся на тому, що компанія робить, чи її там стратегія, чи щось такому. Тобто все правильно кажуть. Ну, тобто, ці звіти Тесли? Ну, та, ну дивись, всі публічні компанії, вони ці звіти шарять. І далі, ні, далі вже починається... Є в тебе саме знання для аналізу цих паперів? Ну, дивись, а я пляшу від того, що я в цілому... Ну, тобто, знаєш, це не знання, це віра. Тобто, я вірю, що стратегія, за якою Tesla розвиває свій бізнес, вона виграшна і вона інноваційна. До цього моменту ця віра, вона працювала. Так само, наприклад, як я вірю в крипту. Ну, тобто, звісно, що це базується на якихось там знаннях, тому що дивився, не дивився. Але сказати, що от така формула, що я сів, порахував там їх там вкладання в капітальні асети, в ці всі... Ні,
Це, знаєш, як вкласти в стартап. Ти поспілкувався з фаундером, фаундера ідея тобі сподобалася, такий, добре, вкину. От вкину, і воно буде, так? Ну і відповідно, якщо ти це робиш at scale, тобто там 10, 100, 1000 стартапів, то тобі потрібно робити цілий відділ аналітиків, які дійсно будуть розбиратися в кожному конкретному кейсі. З іншого боку, якщо тобі пощастило, що ти знаєш цього там працьовитого фаундера, і ти дійсно розумієш цю проблематику, і воно дійсно комусь потрібно, ну, тобто один раз вклався, але це не означає, що якщо тобі пощастило з цим одним стартапом, ти вгадав, або я вгадав, що ти вгадаєш ще там 100 разів. 100 разів не вгадаєш. Там вже почне працювати статистика на великих даних. Тобто ти так їх проглядуєш, так? Ці звіти, що там... Ну, я більше дивлюсь на листа інвесторам, де кажуть про стратегію на рік, на 3 роки, на 5 років, чи змінюється вона в якомусь там напрямку, який мені подобається чи не подобається. Це один момент. Другий момент, що в цих листах уточнюється загальна стратегія, ну дивись, тобто п'ятирічна стратегія уточнюється в конкретні дії на наступний рік. Так? Ну тобто з рівня ми зробимо революцію на ринку там, автомобілів, вона зводиться до цього року ми будуємо фабрику в Шанхаї. А от наступного року ми інвестуємо більше грошей в виробництво батарей в Берліні. І, ну тобто, от таким чином ти так дивишся, так, це з моїм розумінням стратегії співпадає чи ні, подобається мені цей напрям, ні, якщо не подобається, то може перестати закупляти чи взагалі виходити, ну і навпаки. Та? Ну і плюс є такі стоки, які називають як то safe bet, то, наприклад, там Coca-Cola, Procter & Gamble, які там, ну завжди вони, от. Coca-Cola це така дойна корова, яка завжди генерує трохи доходу, нічого з неї не станеться. Тільки цукор є на планеті. Та вони і без цукру нормально. А, ну да. Там, а, там... Я, а як же той міф про мексиканську колу з цукром? Розкажи. Я коли в Каліфорнію їздив, мені розповідали, ну, коротше, в них є байка, що коли ти купуєш кока-колу, треба шукати мексиканську, тому що туди досі кладуть цукор, а типа в ту кока-колу, яка в Америці, вже, коротше, цукор не кладуть, і вона хірова. Так і є. В Штатах заборонили газовану воду з цукром. Ну, я не... Тобто, ну, it's okay, я просто... Тобто, я не знаю, це не байка. Ні-ні, дивись, я про що кажу, що, типа, якщо в Штатах заборонили, то це значить, що в самій то Мексиці, може, вона і є. І, типа, якщо ти поїдеш в Мексику, то, може, ти там і зможеш купити, типа, колу з цукром. Але якщо її заборонили в Штатах, то з Мексики її ніяк не, ну, типу, хіба що контрабасом завезуть, знаєш. Ну, відповідно... бо люди, ти не повіриш, в Канаду люди приїжджають зі Штатів, такі, о, нормальна кола нарешті, і собі ще пак візьму з собою. А в Канаді з цукром, можна з цукром, так? Так, в Канаді є цей, є з цукром, звичайно, і є там Zero, і там ще якась там. Ясно. До речі, от з приводу цих акцій про, ну, типу, про те, що, знаєш, там, про віру. Я думаю, що в цього немає нічого поганого, якщо звичайно, не інвестувати, типу, все, що в тебе є, тільки на віру. Ну, от, да, як я казав, що я там купив собі на 20 євро акції Lockheed Martin, це навіть якийсь там, це навіть не половинка, це там якась 1/10 акції, ну, бо це, бо Trade Republic так дозволяє. І вона собі стабільно йде вниз, там в мене з тих 20 залишилось 13, але я такий, ну, що ж. Тому, думаю, в такому плані, типу, it's okay. Що якщо ви там, я не знаю, якщо вам все життя подобався Adidas, і ви хочете там вкласти, не знаю, якусь суму, яка для вас не є якоюсь визначною в Adidas, то, будь ласка, це не буде суперпомилка, про яку ви будете жадіти все життя. Я відкрив звітність Apple і закрив її, і пішов опосередньо через ETF підтримати. Бо там дуже багато треба знань, щоб розібратися в їх фінансових звітах. До речі, про підтримати і про віру. Якщо хочеш підтримати, піди купи Теслу. А якщо ти маєш акції Теси, то з одного боку це типу
і вони, наприклад, платять дивіденди, то це значить, що вони на тебе працюють, заробляють тобі гроші. Тобто це не про підтримання. І якщо ти не розумієш, що саме купувати, то краще купувати ETF. Так, якщо в тебе є вже Tesla, а ти ще хочеш підтримувати та підтримувати. Не тільки дружині, дітям. Так, дружині, дітям. Tesla чарджери там постав десь. Ну, коротше, є багато способів підтримувати виробника, а заробляти гроші це ось саме про акції. І там вже потрібно розбиратись. А чи можна крипту купити на Stock Exchange? Такий тупий, тупе питання. Бо я ніколи крипту не купував. Ну, слухай, це ж від брокера залежить. Наприклад, Trade Republic, як брокер, дає тобі змогу купити крипту. Ну так, я саме це маю. В общем, у мене є рахунок в Комерцбанку, у мене є рахунок в N26, у мене є оцей там брокерський рахунок в Trade Republic. І от, наприклад, в Комерцбанку я можу купувати там індекси, можу купувати індивідуальні акції, але не можу купувати крипту. В Trade Republic я можу купувати індекси, можу купувати індивідуальні акції, можу купувати крипту. Ну, ясно, що не всю, бо там є все, і там, коротше, мені здається, тих монет вже більше, ніж JS-фреймворків. Вот. Але якісь там основні я можу купувати. В N26 я можу купувати крипту, ну, знову ж таки, типу, якісь там основні монети, але я не можу вкладати в індекси і стоки. Тому, ну, типу, залишить брокера. Ну, тобто, це більш як банківська тема, а не Stock Exchange. І маю на увазі, що, мабуть, є якісь ETF-и, які там під собою мають в своїй корзині, своєму кошику крипту, але, мабуть, це не така розповсюджена тема. Я хз, я не знаю взагалі. На додаток до цієї конфігурації, коли можна купити крипту напряму, можна ще купити стоки компаній чи фондів, які тримають на собі крипту. Наприклад, є такий Grayscale, вони собі на баланс купляють якусь там кількість конкретної крипти, в них є декілька там фондів, один з них купляє тільки біток, інший купляє тільки ефір, і подібні речі. Та, ну, відповідно, він регульований, і він нормально продається на там американських сток-ексченджах. Ну, можливо, в Європі теж де є. Плюс є там, наприклад, акції окремих компаній, які майнінгом займаються, що можна назвати теж фактично, ну, інвестицію в крипто. Так, дякую, я саме це питав. Ну, наприклад, знаєш, зважаючи на, скажу так, ідеологічні засади крипти, мені здається, що єдиний, як це, ідіоматік спосіб купити крипту, це коли ти десь в підворотні достаєш пачку денег і тобі віддають жорсткий диск. Ні, ти що? Дексе? Distributed Exchange? Все нормально, робиш епікол? В тебе списується там в rapid долари, отримаєш настоящу крипту, нічого не бачиш, нікому не довіряєш. Ти що? Яка довіра? Який диск? Ну, насправді, через оці фонди можна без питань купити крипту, наприклад, собі на пенсіонні накопичення. Легально. Це в Штатах, там, в Канаді. Тобто вони там пройшли всі аудити, ці фонди, вони там регулюються, як мають бути всі ці інвестиційні депозитарії, вся інфраструктура вже як має бути в дорослих компаніях. І можна собі на пенсію купити там долю в цьому інвестиційному фонді, який має вже 100% кореляцію з курсом бітка. Тобто просто біткоін на пенсію купити не можна, а частку фонду, який купляє біткоін, можна. У мене про крипту є смішна історія. Коли ще в універі вчився, це був рік, не знаю, 2010, мабуть. Один з одногрупників підійшов тоді, ми ж там щось на курилці стоїмо. І я тоді якраз новий комп собі купив. Ну, як я, батьки купили мені новий комп. Ми щось з тим на курилці, він такий, о,
Там є така тема, коротше, біткоін називається. Можна майніть гроші, просто залишаєш комп, і тобі капають бабки. Давайте, типу, там в нього був комп, да, там у всіх був комп вже в ті роки. І давайте зробимо невеличку ферму, нормально, зробимо грошей з повітря. І ми такі, типу, Слава, ти несеш якусь пургу. Ну і отак от я не став криптоінвестором. А Слава Ламба купив? До речі, ні. Ну, наскільки я знаю, ні. Я не знаю, чи він вклався, чи не вклався. Але насправді, знаєш, це от... Він був один з тих людей, які, навіть якщо він там десь по-тихому заробив на цьому мільярд, в нього не буде... Ну, ти не побачиш в нього Ламборджині, знаєш. Типу. Ну, от є такі люди, які не... Ну, не світять на загал. Тому хази. Але, скоріш за все, ні, бо він не по якомусь заводі з адміном потім працював. Я знаю найбільшу історію успіху в крипті. Був тут місцевий студент в Канаді. Йому хтось там долганув грошей. Коротше, віддали йому борг бітками 500 баксів. Це було, коли біток був біля 30 центів. Потім біток трохи підріс. Чувак той біток не потратив, не продав. І коли вже після випуску він там глянув, що біток там щось там біля 30 тисяч був, він з Канади релокувався в Дубаї, пропрацював там рік, щоб стати повноцінним податковим резидентом і перестати бути резидентом Канади, вийшов в кеш в Дубаях і вже потім повернувся з грошиками в Канаду, не сплачуючи з цього 50 там з гаком відсотків податків. А його, до речі, на вході не питали, типу, звідки гроші, чи там немає такого нічого? Ну, він же мав потім якось, чи він, типу, тримав просто все на якомусь дубайському рахунку і там перекидав по штуки баксів умовно на свій канадський? Ну, дивись, ти просто кажеш, от я заробив в Дубаях. В Дубаї. Тобто, тут рахується як? Якщо ти робиш переказ банку, і цей банк не в забороненій юрисдикції, не знаю, не Північна Корея, не Іран, не Рашка, то вважається, що на тому кінці банк вже все верифікував, гроші вже чисті, і до тебе питань нема. Тобто, ти приїжджаєш сюди, переказуєш свій мільйон, там, чи скільки в тебе там є накопичень, і все вважається, що ти нормально все отримав. Що це твої білі гроші зароблені до Канади, і Канада не має питань стосовно податків на ці гроші. Це норм. Але в мене є кілька success-сторі, ну, не моїх особистих success-сторі друзів, про опціони. В мене так знайомі, вони продали ці опціони, які там, да, там чувак працював в компанії в одній досить довго, йому там капали от якраз якісь там стоки, і в якийсь момент вони їх продали, і це був їх перший внесок на квартиру в Берліні. А, і ще одна є, теж така success-сторі моїх батьків. Коли совок розпадався, а вони ж працювали полярниками. Вони були полярниками, були в газорозвідці, там, в Тюменській області. І коли совок розпадався, то ці... І розвідки їх якось там розпилили на мікроконторки, якісь типу акціонерні товариства і так далі, і так далі. І пороздавали співробітникам, типу, якісь акції. Ясно, що тоді, по-перше, ці акції ніфіга не коштували. По-друге, ну і люди, типу, не знали, що з цим робити, тому що, ну, типу, яка, ну, не було ніяких інвестицій в Радянському Союзі. От. Ну і в них там, типу, цей папір про те, що там вам присвоєно скількись там, типу, акцій. Це от там Ямал Геофізики, лежав собі і лежав десь там, знаєте, в папочці, де всі документи лежать. І в якийсь момент, це, я не знаю, це якийсь 2007 чи 2008 рік, намалювалися якихось два тіпа, які тіпа приїхали, такі, от ми, коротше, скуповуємо акції, тіпа, там, ну, коротше, вони купували собі, да, там, контрольний пакет, шукали... власників акцій, які там ще, ну, яких, типу, можна, яких вони там десь не могли знайти, які там ще не померли і так далі. Такі, типу, от, ми вас хочемо купити, коротше, ці акції. Батьки такі, типу, what the fuck, кому взагалі це треба? Вони такі, ні, от ми, типу, все там через нотаріуса, чи все легально, все хорошо, даємо гроші. І, ну, вони продали їм ці акції і купили машину. Так що теж така от success story.
Я знаю про опціони в Канаді, Shopify. Є знайомий, який в Shopify попрацював до IPO. Він приєднався десь за рік сеньором. І коли сталося IPO, він почав потроху виходити. І він, в принципі, встиг має вже повністю вийти до того, як Shopify ввалився. І в нього середня компенсація за 5 років роботи в компанії вийшла трохи більше мільйона на рік з врахуванням зарплатні та цих опціонів. Ну і він там будиночок купив, родину забрав, родичі з України. Ну, в принципі, задовільнений, каже, гарна схема. Мені опціони дуже подобаються. Норм. До речі, про є ж цей чувак, Pragmatic Engineer, який Гергелі Орош, який, ну, у нього там ньюсеттер є і так далі. І він, як я не пам'ятаю, давно ще писав про те, що це прям була така, от, особливо в долині, прям була стратегія така в інженерів, що, типа, ти дивишся, який стартап, ну, типа, дивишся, які є pre-IPO стартапи із, ну, більш-менш нормальним профілем, які на IPO можуть стрельнути, заскочуєш цей стартап, там, ну, особливо, якщо там якийсь там сеньор, помідор, архітект, от і все, отримуєш опціони, стартап бере IPO, ти там це продаєш, виходиш і шукаєш наступний такий. Ну, типу, це все добре працювало до 2022 року, от, але, ну, прям така стратегія була. До речі, ще з одної з попередніх робіт, там наш начальник департаменту, він теж з опціонів купив собі будинок. Ну, типу, він не повністю покрив ціну будинку, бо це Каліфорнія, але він там якийсь, типу, ну, нормальну частину будинку покрив з опціонів. Єдине, що він працював в тій компанії, там, що щось був, типу, в першій чи десятці, чи в першій двадцятці співробітників, в принципі, які були найняті. Тому в нього там, мабуть, нормально зібралось за той час. Я не зовсім розумію, як вони так гарно стрибають, бо ти ж коли приходиш і там, типу, один рік пропрацював, то тобі ж різницю рахують. Тобто, якщо ти прийшов до IPO, там вийшли вони, ну, тобі там порахували, я не знаю, там, $1, наприклад, ці стоки, так? А на IPO, ну, ти ж не вийдеш там, я не знаю, 100 або 1000, тобто, там буде, буде якийсь рост, але не такий, що там на будинок вистачить. Ну, на ціле ні, але на перший внесок. Ну, там зазвичай як, оці, от, да, там, скажімо так, золоті роки, типу там 2015, 16, 17, 17, ну, тоді, ну, 18 вже, мабуть, ні. То 14, 15, 16, коли там було, що в тебе компанія виходить на IPO, і одразу там раз X2 або X3. І, ну, так, це не ріст, там, це не порядок, але, ну, от в тебе вже в X2 більше грошей, ніж там тобі пообіцяли. Ну, так, на рівному місці. Або було ще от таке от в цій компанії, от які, ну, от про яку я казав, її Adobe купив в якийсь момент, і Adobe їх купили за X2 ціни акції. Тобто, фактично, вони їх викупили. Тобто, коротше, якщо в тебе були акції цієї компанії, в якийсь момент Adobe сказав, ми купуємо ці акції по X2 ціні. І, відповідно, в тебе там, скільки б їх не було, вони автоматично стали вдвічі дорожче. Може. Я просто не чув саме там від знайомих от про ці X2 на IPO. Я можу собі уявити, коли ти там прийшов за 10 років, там, коли компанія тільки стартанула, і ці всі початкові шери роздали, і ти там заробив дофіга грошей, але, ну, певно, взяв на себе великий ризик. Але ось саме перед IPO, навіть коли... Там фішка ще така, що ти ж повинен там щось... Ну, я знаю деякі компанії, вони тобі кажуть, щоб ти завестив там якийсь волюм. Тобто ти не можеш там... Доки ти не завестиш там, я не знаю, 1 рік, 2 роки, там 4 роки, якийсь волюм, ти не можеш з ними нічого робити. Ти, типу, тільки працюєш та чекаєш, коли то воно все збереться докупи. Так, це правда. Але, ну, дивись, це ж більше про
Більше про маржинальність, да? Тобто ти приходиш в цю компанію якимось там сіньором, в якого і так нормальна компенсація, і тобі ще накидують оцих от опціонів. Ти працюєш до IPO, там, я не знаю, там рік-два, коли там скільки компанії потрібно, в тебе там щось потроху веститься, компанія виходить на IPO, і якщо все класно, воно там ще далі росте, а далі ти вже, типу, ну, ти вже там дивишся, чи ти сидиш далі, чекаєш, коли все завеститься, чи ти такий, типу, ну, щось, походу, буде якось не так, треба звідси скіпати. Плюс ще ж така штука, що якщо компанія, ну, оце сюди треба Віктора назад, бо я з опціонами не дуже шарю. І це його, що я хотів сказати, що якщо компанія публічна, то це ж фактично перетворюється в акції. Тобто, окей, навіть якщо в тебе ще не все завестилось, ти йдеш з компанії, але в залежності від того, який у вас був оцей от вестінг договір, в тебе може залишитись там половина або там 70%, там 75%, ну там знову ж таки залежить від того, який там був договір. Але це вже живі акції, тобто, ну, вони вже не привіт, тобто, ну, вони в тебе є на твоєму рахунку. Наскільки я не дуже так ці темі шарю, але в мене є стоки від Grammarly, і в мене є там дуже добрий знайомий в EPAM, і ось от він розказував, що EPAM, коли, ну, він вже прийшов в компанію, вона була публічна, тобто в них вже були акції, так? І EPAM йому там як бонус видав там річний бонус у вигляді цих акцій. Але потім вони цю лавочку прикрили, там, я не пам'ятаю, з 2014 або 2015 року вони більше не давали вже такого, бо порахували, що це дуже жирно виходить, і стали мотивувати ось цими РСУшками. Тобто компанія вже торгується на біржі, так, публічний, але коли ти в середині компанії, ти, типу, мотивован тільки РСУшка. А що таке РСУшка? Це, типу, це ще не акція. Це, так би мовити, можливість купувати цю акцію по такій цікавій ціні для тебе. Та саме ти будеш в першій черзі, якщо дуже багато людей хочуть купувати, так, ці акції, то перед тим, як якийсь волюм викинути на біржу, вони там спочатку можуть конвертувати тобі ці РСУшки в акції. І це, я так розумію, зараз, ну, багато яких компаній роблять, в тому числі Grammarly. Ось у них були Phantom стоки спочатку, а це тупо просто кешовий бонус у перерахуванні до цієї там якоїсь ефемерної капіталізаційної оцінки. А потім вони зробили РСУшки. РСУ – це, типу, от, все ще грошовий бонус, але він вже, як би мовити, типу, більш прив'язаний до майбутньої акції. Тобто ж, коли вийде Grammarly на IPO, то можна буде сказати, що ось я хочу відразу купити, наприклад, я не знаю, там 100 акцій на ті стоки, які я завестив, і вони мені їх продадуть з якоюсь знижкою. А потім вже, якби, вони через там 3 чи 4 місяці, я не пам'ятаю, як це там зветься період, вони підуть на паблік. І вже люба людина може купити їх на стоку. Ну, тобто, так опціони працює. Да. Так. Я маю на увазі, що це дуже-дуже рідко, і коли я чув, щоб співробітникам давали саме акції, коли ти працюєш всередині компанії. Тобто це там чи топ-левел, чи компанія дуже-дуже велика, і вона там цей топ-левел менеджмент таким чином намагається мотивувати, але, ну, якщо ти звичайний програміст, то тобі, типу, ніколи такого не світ. Слухай, ну, опціон же ж це ж є цей, як право на купівлю. Тобто, так, якщо, да, там в тебе є це право купити по 200, ну, умовно, да, там, а акція раз і коштує 400, то все одно ти маєш заплатити ці гроші. Просто, ну, в мене є інший колега, він розказував, в нього там в якійсь компанії так завестились опціони,
але йому треба було заплатити за них. І він пішов, взяв кредит в банку, взяв кредит, щоб заплатити опціони, потім продав акції на ту суму, щоб покрити кредит в банку, і так, отримав там якусь маржу. Але ж, слухай, мені здається, що це, знаєш, такі, по-перше, це поодинокі історії, по-друге, все одно треба, знаєш, як то кажуть, take it with a grain of salt, бо, зазвичай це не так, що коли ми там кажемо, купив будинок, наприклад. Дуже часто це, зробив перший внесок за будинок. І потім на 30 років виплачував його. Я саме шарю свій досвід цього, бо для мене це було дуже неінтуїтивно, і, я гадаю, що коли людина вперше приходить в компанію і там перший раз їй там розповідають про всі ці стоки, то вона там думає: о, клас, акції будуть, все гарно. Але при більш детальному розгляді ти розумієш, що то, принаймні, це мій досвід. Тобто це зазвичай якби грошова винагорода. Тобто взагалі-то ти повинен акції компанії купувати з біржі, коли вона вийде на IPO, як всі. Але тому, що ти працюєш в цій компанії, то в тебе є трошки більше привілегій, але це не значить автоматично, що ось все, що ти завестив, то буде стільки акцій в тебе. Ніхіра. Принаймні, це як я чув від інших і мій досвід. От ти кажеш, Юр, що в тебе там хлопці відразу акції отримали. Я знаю тільки в ЄПАМі до 2014 року такий теж був кейс. Може, ще хтось? Слухай, я потім купив, потім продав. Але знову ж таки, це ж може бути, що... дивись, ти ж... коли ти це в розмові скажеш, що ти там продав акції, умовно, звідки в тебе гроші на шота? Ти такі, я типу акції продав. Ти ж зазвичай не кажеш всі оці проміжні пункти, що там в мене були опціони, там завестились, я там заплатив, щоб їх купити, потім почекав, потім туди-сюди, потім сплатив податок, потім 5-10, ти такий, продав акції. Ти це компонуєш якусь просто оборт. Так, я згоден. Це як ти, коли про ETF кажеш, ти не завжди згадуєш про там комісію, що вона там відрізняється трошки від одного ETF до іншого. Купив ETF і хер би з ним. Виросло на 20-річному інтервалі, це, не так. Вже і дуже-дуже-дуже важливо. Абсолютно. Я тому і люблю більше монетарні бонуси, коли тобі просто дають бабки як бонус, і ти там вже вирішуєш, що ти хочеш. Новий iPhone, або якийсь індекс, або акцію Tesla, чи там Adidas. І мені за це імпонував теж, до речі, підхід Netflix, які писали, що чуваки, ми не даємо опціонів, ми платимо топ по ринку. А що ви зі своїми грошима робите, це вже ваші проблеми. Хочете, пробухуйте, хочете, інвестуйте. Це не наша, це ваша персональна справа, і ми як роботодавець сюди не ліземо. Мені здається, це чесно. Так, мені теж подобається така позиція. Я не знав, що Netflix так робить. Вони про це заявляють, як мінімум. В них же оця книга їх No Rules Rule. Playbook? Ще раз? Плейбук, їх? Ні, вони написали піар-книгу. Коротше, там була дуже смішна історія. В них є внутрішнє мемо, як внутрішнє, там анбординг презентаха. І в цій внутрішній мемо є один слайд, про який там потім завірусив, хтось сфотав і запостив, він завірусився. Про те, що в них це називається Keeper's Test. Що, якщо ти менеджер, ти маєш себе питати, якщо оцей співробітник прийде до мене і скаже, що звільняється, чи буду я за нього боротись, чи не, чи скажу, до побачення. І ідея, в тому, що якщо ти кажеш, що уходить, то ти маєш то краще такого співробітника одразу звільнити, видати якесь, гарне вихідне пособ'я, як з українською, видати
нормальну цю компенсацію по виходу і розпрощатися з цією людиною, і краще на її місце або нікого не наймати, якщо ну, роботи так іде, або найняти там умовно якогось там суперстара. І вийшов, значить, цей слайд. Суспільство в сенсі, да, там інтернетік сприйняв цей слайд як те, що типу, в Нетфліксі тебе може звільнити просто от так от, типу, ой, щось мені ти не подобаєшся, все, давай. І вони, як Damage Control, написали книгу, вони запросили ось от Ірін Мейер, яка авторка The Culture Map, то дуже класна книга, і вони її запросили і написали разом з нею книгу про культуру в Нетфліксі, і досить ок книга. Знову ж таки, я не можу сказати, що якась вона там, типа, ну, це більше такі, знаєш, типа, як піддивитись, а як що і як там відбувається. Можеш трошки про неї розказати, бо в мене там такий кейс був на цьому тижні, я потім розкажу, що там було. Мені цікаво, бо в мене саме проблеми з культурою зараз в компанії. Слухай, ну, вони там, я не знаю, ти читав Culture Map? Ні, я ж питаю про неї. Ну, Culture Map це... А, окей, то тоді ти про яку книгу питаєш, про Netflix чи про Culture Map? Про Culture Map. Culture Map це книга про те, як прийнято робити різні речі в різних культурах. Ну, культурах в плані там, не знаю, в Німеччині, в Україні, в Штатах, в Японії, в Бангладеші, в Африці і так далі. В загальних культурах це саме не про технічно, а взагалі. Ну, це про взаємодію між людьми. Угу. Це про взаємодію між людьми. І вона розклала взаємодію між людьми на 8 складових. Це як ви комунікуєте, це low context і high context. Це означає, що low context – це говоримо прямо словами через рот. High context – це завуальовано якось так, знаєш, типу там намікнуть, що от було б непогано, аби б ти там колись там щось зробив. Але по факту це означає, що типу, бери лопату в руки і роби це прямо зараз. Ну, умовно, так? Далі, як ми даємо фідбек, тобто саме, причому саме негативний фідбек, знову ж таки, або ми кажемо прямо, що типу, ти робиш якесь гівно, типу, роби краще, або ти якось, ну, знову ж таки, завуальовано це кажеш, типу, там, ну, we did well, but next time we can do even better, знаєш, от такого плану. Далі, як ти persuading, як ти, як це перекласти українською? Свою точку зору? Так, да, типу, як подаєш інформацію, да, от як подаєш свою точку зору, подаєш інформацію, це або через принципи, або через application. Що це означає? Що, типу, якщо це, ну, через принципи, це, він там навіть є красива назва, так, прям така наукова, це індукційний і дедукційний метод. Це, типу, індукційний, це коли ти, це коли ти береш, типу, якийсь кейс, от кейс стадії, да, там, і так, от дивіться, в такому кейсі це працює, і в такому кейсі це працює, і в такому кейсі це працює. Значить, загалом, от в таких подібних кейсах це працює. А дедукційне – це коли навпаки, ти йдеш, типа, від загального, да, там, від якоїсь загальної теорії, спускаєшся вниз до вже якихось кейс стадії. І там якраз був приклад якраз про Німеччину і Америку, що, типа, в Америці звикли від кейсу йти до якогось загальної теорії, а в Німеччині навпаки, типу, тобі спочатку треба пояснити, які принципи лежать за тим, що ти зараз будеш розказувати, а потім переходить до якоїсь стадії. І вона там писала про теж такі, типу, непонятки між німцями і американцями через от, ну, через от такий підхід саме на, ну, всяких презентаціях, знаєш. Uh-huh. От. Потім, як ти робиш лідершіп, тобто в тебе може бути або егалітарний лідершіп, або ієрархічний лідершіп. Ну, тут очевидно, да, типу, егалітарний – це коли в кожного в команді є слово, умовно. Ієрархічний – це, типу, я начальник, ти дурак. Ну, потім, знову ж таки, як ми робимо рішення. Це або консенсус, або топ-даун. Ну, консенсус – це всі мають погодитись, ну, або як, або хоча б активно не заперечити, що ми хочемо робити. А топ-даун – це, знову ж таки, я начальник, ти дурак, ми будемо робити так, як я сказав. Trusting, про довіру, task-based, relationship-based. Task-based – це значить, що якщо ти 9 задач з 10 зробив хорошо, то значить, ну, типу, я можу тобі довіряти, що ти хорошо робиш задачі. Relationship-based – це, типу,
якщо ми з тобою коріша, то я тобі довіряю, що ти зробиш задачу хорошо. Далі, типу, як люди не погоджуються, типу, ну, я, точніше, наскільки вони йдуть на конфронтацію, да, наскільки вони відкрито будуть казати, що ні, типу, це фігня, ми це не будемо робити, да, або вони будуть там втиху саботувати щось. І наскільки вони, ну, вони тоді написали, типу, лінійний час і гнучкий час, але це про те, що, типу, лінійний час, це значить, що ми намагаємося слідувати, да, там, таймфреймом, який ми поставили, ми кажемо, що, ну, це, типу, там, два дні, і ми там намагаємося в два дні це зробити. А flexible time, це так, маньяна, знаєш, типу, ну, зробимо. Як треба буде, зробимо. От, і все, і, типу, і там ідея книги в тому, щоб побудувати отакі от графічок, да, для різних культур. І, відповідно, якщо в тебе є люди з різних команд, да, там, ну, не з різних, а люди з різних країн, з різних культур, ти можеш плюс-мінус так прикинути, як тобі з ними комунікувати, і, відповідно, коли вони щось комунікують назад, типу, як це сприймати, да, що, умовно кажучи, якщо, ну, я не знаю, там, якщо ти працюєш з німцем, да, якщо він тобі може спокійно в лице сказати, ні, типу, ти тут зробив говно, але, з іншого боку, ну, типу, ти будеш що точно знати, що він мав на увазі, да? А, наприклад, якщо ти працюєш там з китайцем, він тобі скаже, ну, типу, наче окей. Але це наче окей, це буде, ну, фактично те саме, що тобі німець сказав, ти зділ говно. Ну, от якось так. В цьому основна ідея книги, і плюс там ще, знаєш, всякі анекдоти з життя, типу, якісь її там персональні історії, як вона, типу, ці дані збирала. От, в принципі, і вся книга. До речі, якщо на Ютубі дивишся цей книжковий клуб Доу, в них був огляд і перш, ну, і The Culture Map у них був огляд, і Netflix, і No Rules Rule теж був огляд у них там. Ну, типа, можеш послухати там щось, типа, по 40 хвилин чи по годині кожне відео, типа, там, поки Terraform Refactorish можна поставити на фоні, бо воно таке, подкаст-лайк, вони сидять на стільцях і базарять просто. Та твій переклад дуже, дуже гарний, стислий. Дякую, дякую, я зрозумів, про що це. В мене був цікавий кейс, я не знаю, якщо там нема тем якихось заготовлених, то я можу розказати про нього. Ну, давай, ми вже так плавно перейшли. Ну, я з британцями працюю, і там, коротше, тема про те, як я продавав DevOps. Типу, в мене є, якби, мій тімлід, який там дуже грамотний мужик, і там, ну, я йому навіть не треба було йому розказувати, що, типу, нам треба DevOps робити, щоб якось рухатись швидше, і взагалі-то нав'язувати культуру, типу, you build it, you run it, ось. Але ж, ну, він британець, він, якби, розуміє раціонально, чому це гарно, але він весь час мені, ну, як, осажає. І каже такий, ну, типу, так, це класно, але, ну, ти зрозумієш, що британці, їм треба дуже багато часу, щоб перейти від схеми роботи, перекинути картопельку від одного відділу до іншого, ну, типу, там, від девелоперів до operations, і коли ти їм прийдеш і скажеш, що треба робити там Terraform, а ми вам там модулі напишемо якісь гарні, то для них це буде шок. Ну, а я такий щось, ну, слухав це, думаю, але ж міря все по собі. І це була помилка, бо я гадав, що всі такі будуть класні і мотивовані, як я, але коли прийшов, якби, фаундер, з котрим ми цей віжен почали, якби, обговорювати та намагатися якось записати і всім донести там на all hands, то це був дуже цікавий опит, як він спочатку там півгодинки слухав, все це так кивав, казав, так, все це добре, все це класне. Але фішка в тому, що в нього самого девелоперський бекграунд. Так, він там шарить в багатьох теж речах, як технар, але більшу частину свого життя, та навіть зараз, він там пописує код для аплікухи, але не менеджить все це гівно в продакшені. І наступні після перших півгодини, наступні півтори,
він просто ну, намагався будь-які аргументи придумати, щоб цього не робити. Бо він так любить цих людей, він так от уявляє весь цей біль, як вони будуть страждати від того, що їм треба буде не тільки цей жахливий JavaScript та Ruby писати, та ще й Terraform там якийсь налагоджувати. Що, ну, типу, вони не витримають, що, типу, компанія майже розвалиться, якщо все це принести. І в мене так, ну, типу, сильно впало все. Я ну, не сподівався, бо ми це вже обговорювали декілька разів, але коли ось треба саме, ну, типу, прийти і всім сказати, що все гайс, ми рухаємося в іншому напрямку з цього дня, і там через 2 роки ми б хотіли, щоб усі відповідали за свої сервіси в проді і там могли автономно деплоїти, розробляти їх, все це гівно девопсівське, яке нам так подобається, то вони пішли, ну, якби, взад трошки. І я ось не знаю, я хочу його якось додавити, ну, типу, ще щось там кинути, почитати, там, подивитись, в общем, якось його закидати інфою, що мол, типу, це не тільки моє таке авторитетне розуміння всього, як це повинно бути, а, ну, і інші компанії, там, зараз, в 2023 році, так роблять. І от тому я питав про ці всі cultural фішки, про те, як продати британцю саме цей DevOps. А їм, типу, ок, вони привикли, там, вони ж дуже консервативна нація, вони привикли робити там так, що девелопери гівно написали, перекинули через паркан до опсів, ну, ми тут системні інженери звемося. І все, і, типу, ну, мене не хвилює, там, що метрик нема, що там логі гівно, що бажить там страшенно. Ну, я гадаю, що багато людей вже це все бачили в своїй кар'єрі. І вони не хочуть нічого міняти, бо всім, якби, дуже-дуже боляче щось міняти. І розкажу другу цікаву історію теж про culture. В моїй команді є чувак, який дуже лінивий. Він не хоче нічого робити зовсім. Ну, тобто він там весь час то хворіє, то в нього там в дитини якийсь продакшн в школі, і він повинен там йти на цей продакшн. В общем, він перформить дуже-дуже низько від того, що він не якби слідкує за тим, що взагалі коїться в компанії та там, з платформою, яку ми розробляємо, йому треба весь час нагадувати, там, ставити в курс, що дивись, там, ми ж там змінили це, бо він такий, як з чистого листа, кожного понеділка приходить і такий, о, да, у нас щось помінялося. І я на нього такий трошки забив болта, тобто я зрозумів, що з ним нічого каші не звариш, і звів комунікацію на мінімум. І він це помітив, він такий подзвонив мені і каже, слухай, я гадаю, що ти такий класний чувак, і я хочу з тобою дружити. І я розумію, що я був поганим девелопером, що я там не приділяв певної уваги, але там я дуже стресую на роботі. Ну, коротше, він там десь на півгодини таку гарну річ промовив, щоб в мене майже сліза пустилася. І я тоді от зрозумів, що я ось от в Україні, я цього взагалі не чекав, і я гадаю, що от в Україні ніколи б ти такого не почув. Тобто, якщо навіть хтось признав свій косяк, то це було якось швидко, там, так, гівно, ну що там, півка поп'ємо, там, і побазаримо, і там порішали все швиденько. А тут це прям такий, як пафосний момент, тобто він забукав там мітинг для цього і ще забукав ресторан на п'ятницю, щоб піти і, так сказати, вже півком шліфанути наш соціальний контракт з ним. Ось такі ось британці.
Слухай, ну про першу історію. Може, просто треба було тобі їм по Лумі продавати, а то ти їм там телефон підсовував. Треба сказати, дивись, типу, ви і так на JavaScript фігачите, от будете ще JavaScript фігачити. Класно, класно. Та я намагався. Ну, просто в нас вже дохіра Terraform, і ми саме хотіли його передати нормально, якби в володіння девелоперам. Але так, коли він став нити про Terraform, і що це, типу, ще одна абстракція, я кажу: та господи, ми вам, якщо хочете на Рубі писати, ми вам по Лумі на Рубі зробимо. Але там була справа саме не в тому, що якби він розуміє, що це потрібно, але як керівник. Самого високого рівня, він також розуміє, що він, ну, з такими мувами може якби втратити багато кого в компанії. Можливо, було потрібно подивитися на якихось early adopters. Це коли будують продукти, наприклад, завжди є. Ну, люди не хочуть робити щось нове, юзати щось нове, якісь нові продукти, а є частина категорії людей, яким завжди цікаво. Ось, можливо, було потрібно знайти якусь одну команду, яка у вас така більш-менш проактивна, і на їхньому прикладі це все провести, потім показати мене. Це так і є. Дивіться, вже в 10 разів. Ми це робимо. Ми це саме так і робимо. Тобто я це заздалегідь почав саме так робити, бо я очікував, що буде дуже великий резистенс з боку majority. Але я хотів, щоб це якби, ну, щоб це прозвучало на hands all, на all hands всім. Тобто, щоб, ну, ти знаєш, якби люди не робили великі очі і казали, а що, ми що дійсно хочемо DevOps, а я ніколи не чув про це взагалі перший раз чую. Щоб саме керівник сказав, що ми там не за один місяць, не за два, не за три, не за рік, а там за декілька років ми хочемо там бути ось в цій точці. Але я розумів, що так, що треба маленькими шажочками, і навіть вже є гарні кейси з early adopters, але хотілося саме, щоб в це повірив, ну, якби фаундер, бо він же розподіляє гроші на всі ініціативи. Ну, тоді ще не продали йому гарно. Так, ось я шукаю, як йому, я ж англійською там не володію, як нейтіви, то може мені ще там треба декілька років там навчитися лізати цим британцям, щоб вони там від одного мого спіча одразу там взяли і виділили там бюджет на весь цей мув. Доброго вечора, можна пару зауважень? Звісно. Ну, всім спасибі. Сподіваюсь, що ці мої фрази знову на цитати не будуть розбирати і не будуть вирізати, але підемо по кожному із ваших, скажімо так, болей. Як продавати? Продається бізнесу лише або кілфічі, або гроші. Тобто все базує для того, щоб щось продати, або стартуємо від кілфічі, які потрібні клієнтам чи замовнику, або економія грошей. Все, більше, все інше, нічого. Ну, маркетинг, я маю на увазі, там, перший на ринку і так далі, це зазвичай рідко капить. Далі, стосовно впровадження нових ідей для людей, ну, коли люди не хочуть щось робити, отак називаємо, і то це стандартний підхід, коли ти постійно даєш фідбек. Я коли працював, то у мене кожен тиждень фідбек всім моїм міньйонам йде аж бігом. Тобто всі знають, питань нема. Причому це кожного дня фідбеки там на 5 хвилин стосовно виконаної роботи, і в кінці тижня є фідбек задоволений, незадоволений, там що треба покращити, куди там копати і так далі. Так, і третє ще питання. Стосовно, до речі, взаємодії з командами. Взагалі, в проєкті. Я вважаю, що коли немає девопса, а особливо коли, ну, щоб був толк, треба був, щоб був не тільки девопс, а девопс SRE. Отак. От тоді плюс-мінус, може проєкт і буде нормально функціонувати. І як би я не намагався впровадити проєкти, особливо, ну, у мене зазвичай банківська сфера чи щось на зразок такого,
то як тільки немає залучення SRE DevOps в розробку, в експлуатацію, в деплої і так далі, починаються нюанси з експлуатацією. Отак. Ну, в принципі, все. Оскільки, чому саме так? Тому що розробнику, ну, в більшості випадків йому, як би це культурно сказати, насрать на те, що як ти будеш це все експлуатувати, йому головне швиденько реалізувати всі бізнес-фічі, які від нього вимагають, і швиденько закрити спринт там, чи в чому вони працюють. Ну, в принципі, отак. Ну, все так, але саме, що диявол в деталях, як замотивувати цих девелоперів? Дивись, ділюсь досвідом. По-перше, з кожною людиною, з якою ти працюєш, ти маєш провести ну, таку індивідуальну бесіду і взагалі дізнатись, перше, про перспективи, куди ким людина себе бачить, там, ну, класичне питання, там, 5, 10, 20 років. Крім того, що він кимось себе бачить, треба ще дивитися, куди він хоче розвиватися. Приклади. 3 міньйона, 2 із них, ну, всі троє працюють як а-ля джун. Це не джун, це, мабуть, навіть трейні девопс. І відповідно, у кожного з них є якісь нюанси. Отак. Один плюс-мінус супорт, а два інших – це чисто програмери. В результаті, от таким чином ти можеш чітко зрозуміти, що людині ближче, і, відповідно, давати саме ті завдання, які йому ближчі. Тобто той, хто любить супорт, він все ж таки буде там ну, щось більш-менш глибоко копати. А розробнику треба ну, давати безпосередньо щось на розробку. Але тут є нюанс, що якщо ти даєш завдання, то це завдання ну, через кожні, там, я не знаю, годину-дві, або виконання, ну, доведення завдання до якогось етапу, треба постійно контролювати. Бо у мене кожен день є якісь приколи. Дивіться, я поділюсь досвідом, щоб більш-менш із студента, ну, зазвичай 4-5 курс КПІ, довести до плюс-мінус нормального людини, якій можна хоч щось довірити, виконувати самостійно, це, ну, йде рік. Уявляєте, рік. Рік, не тільки ну, часу цієї людини, а й твого часу, коли ти постійно його умовно менториш. Ну, в принципі, все. Тобто, індивідуальний підхід до кожної людини. І саме давати йому ті завдання, які йому ближче. І головне, отримання постійного фідбеку. На відміну від інших, я прямим текстом можу сказати людині, що ти тут облажався, по шиї заробиш і так далі, це я таке не кажу, але прямим текстом кажу, тут хірово, тут добре, тут можна було б включити якусь оптимізацію. Класичний підхід, даю завдання, наприклад, треба відсортувати масив, а вони мені NP-бібліотеку підключають для цього, для машин-льонінга. І з неї роблять сорт. Ну, уявляєте, да? Тобто мені для того, щоб запустити цей скрипт, мені треба на продуктивній машині поставити ще бібліотеки для машин льонінгу. Ну, відповідно, заворачуємо, заново переробляємо і так далі. Тобто постійний фідбек, постійний контроль, і тоді хоч якийсь то. Ну, тут видно, що це з українськими, з слов'янами діло. З британцями там так не вийде. Дивись, я працював з індусами, з китайцями і з Ізраїлем. Причому, дивись, тут треба чітко... Я не знаю, як з британцями. От чесно, британців в мене не було. Але коли ми працюємо в проєкті, похер з ким. Перша фраза, яку я кажу, хлопці, мені абсолютно насрать, хто ви такі. Ми йдемо до кінцевої цілі, кінцевої мети, і ми маємо її досягнути саме в ті сроки. Відповідно, я зроблю все, щоб ну, відповідно досягнути мети вчасно. І кожен з вас не має права ображатися на зауваження, які я роблю. Ви можете висловлювати свою думку, так, без проблем. Але, ну, скажімо так, ми є команда, ми доходимо до цілі. Мотивація, ну, у кожного своя, але все рівно, ну, дивись, всі ми дорослі люди, всі мають розуміти, що хочеш, не хочеш, всі мають досягнути мети. Нас, бізнесу цікавить кінцева мета, а не те, скільки ми до неї бігли. Так, ну, тут важко щось
додати. До речі, можу поділитися досить таки прикольним досвідом стосовно пошуку роботи. Можливо, я вже розповідав. Я розповідав про те, як росіяни шукають в Україні цих для флай, для підтримки флай-контролерів, для розробки. Ні, а що? Що ви розуміли? Ну, я, ну, скажімо так, в пасивному пошуку роботи, відповідно, періодично мені кидають якісь цікаві вакансії, виявилося, що до нас засилають, прям засилають в Україну, ну не в Україну, а саме на ринок України. HR на ринку України шукає розробників і девопсів для того, щоб розробляти флай-контролери для росіян. Це звучить так, що незалежні контори, які знаходяться в Естонії і Латвії, і коли на співбесіді я вже спілкуюся з людиною, людина з чисто московським акцентом розповідає, що у них є завдання на, ну, як це, флай-контролер. Тобто контролер, ну, по суті, для будь-якого БПЛА, ракети, похер для чого. Ну, тобто контролер польотів. От, відповідно, ну, щоб не попали. Отак. Тобто, принаймні, дві контори, з якими я спілкувався, є. Навіть прийшлось третю, яка також сказала, що вже ми чисто українці, прийшлось тупо за, якби, заблокувати, бо, ну, якби, не хочеться попасти куди-небудь, тим більше ворогу допомагати. Ну, я просто ділюсь досвідом, що є такі нюанси. Там досить таки просто їх визначити, бо це чисто embedded, обов'язковий Linux з шифруванням і для робота з там GPS і зовнішні пристрої. Тобто основна вимога embedded. Це та мені здається, Linux, що багато з нас... Дякую. Але мені ще здається, що багато з нас трохи мимо по ембедеду. Ну, якщо це саме про ембедед розробку. Я з ембедедом працював, але ембедед у мене були чисто посттермінали. Причому ці посттермінали були і Linux, і Windows, і там якісь свої локальні там лінукси. Во. Відповідно, ну, я саме чисто... Сорі, ну, цікаво, да, як розробник з Embedded? Да, так, як розробник, да. Ну, тобто, ага. Ну, я вам можу багато чого розповісти, але ж як стрім, як виявилось, записується, то мені взагалі не цікаво, ну, ділитися такою, знаєте, і інформацією цікаво. Було б, насправді, приймав участь у чисто з бізнес-точки зору шикарні проекти. Уявіть, open source ПО, в якому можна з допомогою, ну, як би це сказати, як в Terraformі чи в Ansible описати термінал і отримати для нього прошивку. Во, відповідно, ти реалізуєш функціонал якийсь, один функціонал, і далі цей функціонал автоматично транслюється на кожну з прошивок. І там фішка в тому була, головна фішка, щоб можна було на рівні DevOps'а збирати білди під конкретний девайс. Що я маю на увазі? В YAML файлі, не YAML, там був XML. XML файл описуємо структуру екрана, структуру клавіатури, ну, тобто весь девайс. Девайси різні, розмір екрана у одного такий, у іншого такий, кнопок у одного 9, у іншого 12. Там є модуль Wi-Fi, немає, є тачпад, немає, ну, зрозуміли. І щоб на автоматі генерувалося ПО уже під даний, ну, тобто, по суті, прошивка. Повністю прошивка під даний термінал. Бо ти зараз ти, це... Типа декларативно описувати... Так, да, декларативний опис, саме так. Ну, якщо по-простому, то да, декларативний опис, ну, скажімо так, можливостей термінала, і далі є ПО, і ти як DevOps білдиш під, ну, на базі цих описів, білдиш безпосередньо прошивку під кожен термінал. Ну, там, наприклад, тих же самих Verizon, чи як, ну, це які всі стоять в магазинах, то їх, по-моєму, 6 чи 7 тільки ми підтримували. Ну, там такий мрачняк був. Проект на 2 роки, в результаті грошей не хватило. То, ну, досвід от такої роботи з ембеддами в мене є. Причому там саме як розробник. Там дуже цікавий протокол, дуже цікаво було попрацювати, бо там швидкості 9600 там за, ну, от, взагалі, там, з головою.
там пакети до кілобайта з шифруванням, з цими ж сертифікатами і так далі. Тим більше, що у прошивку додавали і систему моніторингу. Тобто термінал, коли коннектився, перевіряв свій чужий, при потребі оновлював сертифікати, що там іще було, оновлював ПО, ну якщо воно, ну прошивка, якщо застаріла. І далі, ну, виконував свій стандартний функціонал по оплаті. В прямому сенсі DevOps кожного утюга. Ні, з точки зору DevOps, я там і згалявся, як тільки міг, бо я вже навіть не знав, як автоматизувати певні фішки. Тобто мені, ну, по факту, я на базі опису генерував код. Ну, в мене, от чітко, в мене був описаний. Ага, там, в цьому-то сішнику треба поставити такі-то, такі-то розміри, щоб відповідно, ну, які відповідають за екран. Ну, умовно, там, певні інклуди і так далі. Досить таки цікаво. Саме тому я якби пішов поспілкуватися стосовно ембедеда. Але коли дізнався, що, що виявляється, активно набирають людей, які будуть флай-контролери робити для, для росіян, ну так що мені таке не дуже сподобалось. Але сама фішка цікава, тобто технології, які запитувались з боку замовника, вони реально дозволяли повністю, ну по факту це як шифровані PC-шні міні-кампи, в яких все зашито. Тобто навіть якщо ти його отримуєш, ти не зможеш прочитати, бо ну, все криптоване. По ключу. Да, кудись ми пішли не туди. Ну так, це ж фішка того, що говорилка вона плаваюча. Ми з якоїсь теми починаємо, а там вже як піде. Слухайте, ми насправді вже знову майже 2 години сидимо. І я б вже такий, щоб потроху закруглявся. Ну, ми так і про інвестиції поговорили, і про культуру поговорили, і про Embedded поговорили. І... А мені потім сидіти і це все монтувати. Тому, я не знаю, наостанок, може в когось є ще смішні якісь історії про інвестиції, чи про культуру, чи про Embedded? Ні? Ну, якщо ні, то... Не знаю, бажаю вам всім, щоб, не знаю, інвестувати в наступного юнікорна, забрати ці бабки і пити боржомі на пляжі. От, а я на цій мажорній ноті буду наскланюватись. Все, тоді всім па-па.